У новий рік з новими рахунками податківці нагадують, 3 січня в Україні змінилися реквізити для сплати податків, зборів та інших платежів. Також введені в дію нові небюджетні рахунки для сплати єдиного соціального внеску та рахунки в системі електронного адміністрування ПДВ, реалізації пального і спирту етилового. Незважаючи на це, люди продовжують платити за старими реквізитами. Утім, ці кошти, наголошують у ДПС, не будуть зараховані. Їх повертатимуть платникам як нез'ясовані надходження. З метою убереження виникнення податкового боргу у платників, а також застосування до них фінансових санкцій за несвоєчасну сплату та втрат до бюджету, рекомендуємо платникам з 3 січня в розрахункових документах зазначати нові реквізити рахунків. Нові реквізити рахунків можна переглянути на офіційному вебсайті ДПС в області у розділі «Бюджетні рахунки». Ознайомитися з ними можна і безпосередньо у центрах обслуговування платників. Зокрема, підприємці та юридичні особи Івано-Франківської міської ОТГ, сіл Крихівці, Вовчинці, Микитинці, Угорники та Хриплин можуть переглянути актуальну інформацію в інформаційному кіоску, який розташований в центрі обслуговування платників Івано-Франківської ДПІ. У спеціальному розділі платники можуть отримати повний перелік платежів, код класифікації доходів бюджету чи його найменування. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.